очима культури. Nacjonalność письменника або філософа часто визначає мова, якою він пише, хоча цей критерій далеко не завжди остаточний. Складніше зафіксувати приналежність до національної культури композитора або маляра, які не творять словами, а універсальними мовами звуків або кольорів та лінії, етнічне походження, особливості стилю і тематики. Так, ці критерії важливі, але часто невирішальні. А питання особливо складне для творців із пограниччя культур та із культур колоніальних, якою була хоч би українська культура XIX віку. Адже з силою обставин кожен професійний український маляр, скульптор чи композитор в Російській імперії того часу був продуктом імперської системи освіти. Часто навчався і мусив жити за межами України. Був зобов'язаний звертатися до академічних тем з чужої, а не рідної традиції. Тому ці творці були також митцями імперського контексту. І, на жаль, світ, а то і самі українці, надто часто сприймають їх просто-напросто як росіян. Одним із прикладів є рецепція маляра Миколи Ге, якого радянська енциклопедія назвала російським художником, і чиї картини зберігаються в Україні у першу чергу в Музею російського мистецтва. Дарма, що в його жилах не пливло ані краплі російської крові, і що його найважливіші твори не вписуються в російську традицію. У блискучому есеї про Миколу Ге Юрій Шевельов писав: «Безпідставно приписаний до мистецтва російського, Ге насправді був однією з центральних постатей українського мистецтва другої половини XIX століття, якщо не просто центральною». Неслов'янське прізвище Миколи Ге було спадщиною його французьких предків. Прадід покинув Францію в час Французької революції, а дід опинився в Україні і одружився з українкою із роду козацьких старшин. З того часу всі інші предки Ге були українцями, про що він сам з гордістю заявляв. Мало того, за свідченням Володимира Антоновича, 4 брати Ге були українофілами. Сам Антонович листувався, причому українською мовою, з братом Миколи Йосипом, який згодом був засланий до Сибіру за антицарську діяльність. Щодо Миколи Ге, то всі відомі його тексти, листи, щоденники писані російською мовою. Та хіба це дивно? Це було нормою в колах українських інтелігентів того часу. Вихований на Поділлі, Ге ще юнаком попав у російськомовне середовище гімназії в Києві. Згодом вчився у Петербурзі, обертався серед російських інтелектуалів, був найближчим другом Льва Толстого. А тому і природньо його письмова спадщина була російськомовною. А проте, маємо свідчення того, що Микола Ге не лише добре знав українську мову, але й надзвичайно любив її, називаючи її найкрасивішою з усіх відомих йому мов. А особливо захоплювався поезією Тараса Шевченка. Зберігся спогад славетного російського мігранта Олександра Герцена про те, як він в Італії навідався до Миколи Ге і попросив про російські книжки. Виявилося, що Ге мав під рукою тільки російськомовний переклад Кобзаря. І коли Герцен повертав книжку з захопленими вигуками «Яка ж насолода, подих чистоти незайманих степів», Ге відповів: «А це лише переклади, наскільки краще звучать оригінали». Та й зв'язок Миколи Ге з українською культурою виринає у головному його мистецтві. Дарма, що він уникав національно-етнографічних мотивів, бо був малярем універсальних тем. Бо хоча, як вихованець Петербурзької академії, він довго малював в обов'язковому стилі академізму. Хоча в 1860-х був одним із засновників руху малярів-реалістів, так званих передвижників. Попри те, в ключовому періоді творчості Ге відійшов і від академізму, і від реалізму передвижників, та і всіх інших традицій російського малярства. Початком нового стилю були його дещо моторошні нічні краєвиди України, намальовані після того, як він покинув Петербург, аби жити на хуторі на Чернігівщині. І той стиль, який можемо назвати передекспресіонізмом, скристалізувався на кінці його життя в серії вражаючих полотен на євангельські теми. Ці картини так далеко відійшли від традиційних трактувань біблійних мотивів, що більшість із них опинилася в Росії під забороною. Особливий спротив зустрів його картину «Розп'яття». Це був тотальний відхід від традиції зображення Христа, який на розп'ятті Миколи Ге постає утіленням метафізичного жаху і страждання. І розіп'ятий він, ніби на сцені амфітеатру, залитий позаземним світлом, на якій ніби відіграє невимовно напружену космічну драму своєї самопожертви. Ге свідомо відкинув реалізм і традиційне трактування теми. Заявляв, що мистецька візія мусить виринути не з копіювання натури, а з глибинного внутрішнього пережиття. Тому і сам, малюючи кілька версій розп'яття, не раз вішав себе на уставленому в студі хресті, щоби усім єством відчути бодай частку христових страстей. В такому дусі із тією філософією творчості в Європі щойно зароджувався у картинах голландця Вінсента Ван Гога чи норвежця Едварда Мюнка стиль експресіонізму. Однак, як продемонстрував в есеї про Миколу Ге Юрій Шевельов, так і був серед його попередників творець, який подібно трактував євангельські мотиви. Однак не в малярстві, а в поезії. Це Тарас Шевченко у своїх пізніх поемах на біблійні теми. Також, по суті, протоекспресіоністичних. А в часи Миколи Ге серед творців нової експресіоністичної естетики був ще один українець. Молодий прозаїк із Галичини Василь Стефаник. Але Стефаник – це вже тема для іншої розмови. Я Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture.